Це проект «Говорить Великий Львів», ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. У першій частині програми говорили про плани президента Зеленського на 2020 рік. І в нас, і це нормально, так, в нашій студії є представники різних політичних сил. Зав'язалася дискусія, дуже багато було критичних, в тому числі висловлювань на сторону нинішньої влади. Але тим не менше, для того, аби підсумувати цю історію, ми в першу чергу говорили про війну, а Зеленський хоче миру і завершити війну у наступному році. Я хочу не до політика, до пана Гергерта, ви людина військова, так? До вас запитання. Яка має бути все ж таки стратегія України під час війни у 2020 році? Знаєте, там мир, без миру не буде росту економіки, ми не станемо як країна, а я ставлю перед очима стоїть Ізраїль. Ізраїль все своє життя, всю свою історію до сьогодні воює. Навколо нього там 90% там арабський світ, який максимально агресивний. Вони перші по медицині, в них перші по освіті, останні, майже останні по дитячій смертності, по дитячому алкоголізму, чому ми перші є. Це для мене приклади, як країна змобілізована, чітко розуміє своє місце, бачить ворога і б'ється, ще й диктує цілому світу, як діяти, і в приклад ми їх ставимо. З однієї сторони, мир досягається. А я так з практичної сторони просто читаю сьогоднішні новини в Фейсбуці, в ленті, не знаю, підтвердите чи спростуєте, що єдиний представник від України, який був в слідчій комісії міжнародній по збиттю росіянами Боїнга, в якому малазійського Боїнга, який загинули там 298 дітей, пасажирів, членів екіпажу, звільнений є прокуратурою української, і ми представника в тій слідчій комісії не маємо. І я як військовий, от цей доказ, цей фактор, цей вплив на Путіна, бо в 20-му році, в наступному році світ має судити його за те, що він збив військовою ракетою з території України літак. Ми сьогодні втрачаємо цього свого представника. Це крок, це не підігрування, це не гра з нами, з людьми в кішки-мишки. Ми це відкриті якісь такі речі з суспільством, що ми сильні, що ми відстоюємо. Ці там якісь речі, що давайте будемо, а може і газ від них візьмемо сьогодні. Ну я просто, я болісно реагую на все, що зв'язано з Росією, з Московією, тому що з ними нічого не можна мати. На їхній мові від них максимально треба відділятися. Вони вбивають, вбивали і будуть вбивати нас. Вони як удав Україну окружили, зцепили, і ми видихуємо, вони зжимають. Ми видихуємо, вони зжимають. Я оце хочу бачити в президентові, як головнокомандуючі українського війська і нашому такому провіднику українського народу. Ну це ж просто елементарні речі. І так воно от на кожному, от такий наступ на якусь волонтерську добровольчу спільноту, десь воно так штучно, максимальні втрати телевізійних ефірів нами, оці рупори проросійські на кожному кроці поруч і поруч з нами, воно агресує, воно нас не об'єднує, воно нам, якби військовим, важко на це все дивитись і сприймати такі речі. Контролювати себе в таких речах, тому що воно 5 років ми живемо в іншому. В болі, в страху, в розірваному, в зруйнованому Донбасі, відірваному Кримі і в інспірованому російським спецслужбами, такому українському суспільстві, які рвуть. Я за ваші слова об'єднуватися. Я як ніхто знаю ціну миру. Я знаю, що він вартує. Але є речі, які ви, як людина, яка виходить на ефіри, яка сьогодні є владою, будьте владою сильною, будьте владою борзою, будьте владою агресивною по відношенню до ворогів. От я цього не бачу. Я вам за побажання хочу дуже сильно подякувати. Це дуже правильний настрій. Працювати в цьому. Дай Бог, що дякую. Вам вдалося. Я дуже хочу, щоб такого більше настрою було в наших дипломатів, наших міністрів. Ваших? В наших, але вони ваші. Наші, це правда. Я погоджуюсь. Ми всі тут спільно. Можливо, користуючись нагодою, президент Зеленський півроку часу скоро до сьогодні зустрічі з нами немає. Передайте цьому шановному чоловіку, що ми, як ніхто, чекаємо підставити плече, допомогти, об'єднати країну. І от чому її немає, а в такий період часу Порошенко, який би там він не був, 4 рази з нами зустрівся, розмовляв, розумів, червоні лінії бачив, ми їх окреслили йому постійно. Ну чого сьогодні немає? Ну ми запитання задаємо. Ну ми сьогодні, військові командири,
командири підрозділів один на один з цією проблемою. Нам нема можливості донести до нього. А з представниками... Майже 40% збільшили... А з представниками кланів, з представниками з оцими клановими іграшами, ми не хочемо грати. Нам потрібно зустріч подивитися на 5 хвилин в очі один одному. Ми для себе бачимо... Пане Камельчук, чи можете ви якось звернутися до президента от з цим, що військові хочуть з ним побачитися? Можете, так? Я думаю, що ми після ефіру про це питаємо. Очистин, я до вас хотіла ще запитання. Звучало от від представника влади, зокрема, така теза про те, що нам треба всім більше вірити, що це наша віра, вона і, можливо, допоможе нам досягти того миру, про який говорить президент. Як на мене особисто, то інколи просто віри буває замало. Треба робити багато кроків, щоб щось вийшло. Але теза хороша. І, в принципі, говорити про мир, говорити про віру – це звучить гарно, і це людям однозначно подобається. Коротко, якщо можна, ви знаєте, головною проблемою України і українського політикуму, що коли вони говорять про віру, вони мають на увазі якусь філософську теорію, яка і не має нічого спільного з життям. Коли якісь ідеї не мають відношення до життя, це не є віра, це є філософія. Віра починається з того, що в нашому житті діє Бог. От ми наближаємося до Різдва. Головною тезою Різдва є з нами Бог. І коли мова про віру, і ви правильно говорите, то віра, в основі віри стоїть хто? Існування Бога і те, що Бог діє в нашому житті. Коли ми говоримо про мир, наприклад, закладімо всі за мир, то невід'ємною умовою миру, а мир існує цьому, потрібно миру, бо є війна, є прощення, є милосердя. За цей час, знаєте, я, скажімо так, політичної ідеології правлячої партії, я не бачу зацікавлення взагалі вірою, церквою, мораллю, тощо. Це цінності, які топчуться, і це можна побачити через дії парламенту, через проштовхування закону 0931, через те, що немає абсолютно діалогу з церквою, якби не пікет перед Верховною Радою, президент не зустрівся би з Українською Радою церков і релігійних організацій. Але ще одне. Коли він зустрівся, мене дуже здивувало, що він сказав ієрархам церков, що він вперше почув про цю проблему. Тоді у мене питання. Або його хтось погано інформує, або дійсно він не розуміє ситуацію, яка є. Я цілком підтримую те, що в основі нашої перемоги повинна стояти віра в те, що з нами Бог. Тому ми переможемо. Так само, як і ізраїльський народ. Але є справа така. Але мир за всяку ціну, і це підкреслює церкви, це є не те, що програш. Мир з Росією за всяку ціну, це є Голодомор, це є мільйони життів українців. Історія Росії показує довгостолітнє про те, що мир можливий тоді з Україною, коли Росія перестане існувати як імперія. Коли ж, наприклад, ми поставимо за завдання плекати нашу ідентичність, розвивати нашу українськість, ми повинні бути налаштовані на те, що нас північний сусід буде противитися. Ба більше, зверну увагу, що вони протягом історії як найбільший рупор використовували церкву для того, щоб проголошувати ідеї, які не мають нічого спільного з Євангелієм. І тому це є найбільша сьогодні також і для них проблема. Дозвольте одне коротке питання саме до вас. Це справді дуже важливо. Ви, як людина, яка найбільше, напевно, серед нас до духовності наближена, як насправді нам діяти в Донбасі з тими людьми, які зараз бояться осудження? Коли ми з'єднаємося назад, вони бояться осудження, вони бояться, що Україна їх не прийме, не повірить їм, може навіть і хочуть, або не хочуть через те, що є цей страх. Що ми можемо насправді разом зробити, щоб подолати оцей от внутрішній бар'єр між нами? Як цього прощення додати? Чи є якась межа, ліміт цього? Як нам бути? Якщо дозволите, знаєте, не існує одної формули примирення, але примирення можливе тоді, коли є відчуття правди. Хтось є правий, хтось є неправий. Коли є відчуття справедливості тощо. Для мене так само є багато запитань, пов'язаних, наприклад, з тим, уявімо, щоб завтра
буде деокупація Донбасу, ну, будь-яким методом. І ми звернімо увагу, що за 5 років війни зросло покоління, яке не знає незалежної України. Воно знає тільки з розповідей тих людей, які жили за Україною. Це є реальна проблема. Не існує одної відповіді. Але однозначно треба сказати таке, що війни на Донбасі би не існувало, так, коли би не вторгнення Росії. З нашими українцями ми порозуміємося. І це, я говорю це не голослівно, я говорю це як священник, який також спілкується з тими людьми. Це вже є наш внутрішнє національне діло. Я просто бачу, як роздувають оцю річ, ніби ми не зможемо... Микола Княжицький хотів сказати, давайте будемо всім давати слово. Хотів сказати те, що щойно було сказано, що проблема, очевидно, полягає в Путіні, а не в тих людях. З тими людьми жодної проблеми не було. Якби не зайшли туди війська і журналісти, мої друзі, не знімали ці російські танки і російських військових, а потім я намагався допомогти їх з полону звідти витягнути, то не було б ніякого відторгнення Донбасу. Немає в нас проблем з цими людьми. А з Путіним проблема є велика. Якщо Путін вчора тричі сказав, що взагалі-то Другу світову війну Польща почала, яка з Німеччиною домовилася, а не Сталін, а не Росія. Якщо ця людина... яка, ми кажемо, чи зможе Зеленський досягти миру, чи домовиться Зеленський про мир. А до чого тут Зеленський? Що, Зеленський війну починав? Ні. Що, Зеленський може досягти мир? Путін війну починав. Путін може бути переможеним лише в тому разі, якщо в Зеленського вистачить мужності і сили об'єднати всіх наших європейських союзників, і не лише. Ви знаєте, коли ми вийшли на мітинг за день до Нормандії перед червоними лініями, мені було дуже приємно, що заклик до цього мітингу підписали і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко, і Святослава Карчук. Ще приємніше мені було, коли я побачив на сцені і на мітингу Олега Тягнебок. Я зрозумів, але що... Тимошенко не було. Тимошенко виступав, Яворівський від Тимошенко, і вона була одним з ініціаторів, вона підписала звернення, щоб провести цей мітинг. Хоча я би на її місці, звичайно, там теж був. Було питання. Карчук теж був, і Петро Порошенко сказав, що ось він стоїть перед трибуною, на трибуну не виходив, але серед людей був. Але питання в іншому. Ми все одно побачили об'єднання патріотичних національних сил. І от те, що нас чекає в наступному році, з моєї точки зору, це неминучість цього об'єднання. Тому що які би між нами не були різні погляди, а вони є. Ми критикуємо один одного часто справедливо. Але перемогти ми можемо лише в тому разі, коли ми разом. І я би хотів сказати, що порятунком для Зеленського є єдине, якщо він буде спиратися на ці сили. Не на цих проросійських людей, які є в його фракції, Бужанських і інших, які закликають проти України боротися, а на патріотичні сили, на військових, які є на фронті, на волонтерів, яких зараз принижують, намагаються залякати. От коли всього цього не буде, це буде єдиний спосіб, коли ми переможемо все одно, але це буде той спосіб, коли особисту поразку, жахливу і ганебну, не отримає в наступному році сам Зеленський. Давайте ще перейдемо від війни до інших тем, але Олег Синютка і Руслан Пушилинський, тільки коротко, будь ласка. Я, направду, хотів би підкреслити, що після віче на Майдані Незалежності Україна отримала нову політичну реальність, тому що демократичні опозиційні сили виступили єдиним фронтом. І це є надзвичайно важливо. І це є насправді демонстрація сили суспільства, сили цих декількох десятків тисяч людей, які точно допомогли Зеленському в Парижі не оступитися і не попідписувати чогось набагато більшого, ніж те, що було зроблено з його сторони. Але я хотів би ще підкреслити одну річ. Парламентарям зі «Слуги народу» я насправді співчуваю пану Юрію, тому що з одного боку в пана Юрія виборці Червонограда, які налаштовані патріотично, проукраїнське, а з іншого боку колеги по фракції, які подали закон про скасування української мови, які сказали, що винуватцем війни в Криму і агресії Російської Федерації була, виявляється, Україна і всяку іншу несенітницю. І... пане Юрій, я думаю, що у вас є хороший шанс. Станьте на сторону людей, покиньте цю фракцію і будьте чесними з собою і суспільством. Після замаху на вбивство Івана Павла ІІ, коли посадили цю людину, яка зробила замах на нього,
Іван Павло ІІ приїхав до цієї людини в тюрму і простив цю людину. Але простив його душу. А тіло сиділо в тюрмі для того, щоб був дотриманий закон. Тому, будь ласка, духовні речі відкладаємо в сторону, а закон має бути, зайде українська держава на свою територію, яка називається Донбас, все буде по закону, українському закону. Хто винуватий, буде сидіти. Всіх перевіримо і побачимо, в кого є руки в крові, буде сидіти. Не подобається комусь Україна, нехай щастить, світ великий. Ми його прощаємо, нехай щастить, якщо його руки не в крові. Хто? Отак має бути, і все буде спокійно. Абсолютно згоден. Ще один важливий аспект нашої сьогоднішньої програми, і далі починаємо про це говорити, це що буде з українським політиком у наступному році. Адже була доволі цікава фраза, і вона була сказана десь напівжартома президентом Зеленським, але мені здається, після того почали ширитися розмови про майбутнє цього українського парламенту. Володимир Зеленський під час спілкування з однією з учасниць українського форуму «Україна росте разом зі мною» сказав: «Нікому не кажіть, але вже пора міняти і цих народних депутатів». З посмішкою сказав Зеленський, але тим не менше усе частіше говорять про те, що Раду, можливо, наступного року розпустять, будуть перевибори, адже і загалом більшість «Слуги народу» не так працює, як про це говорили на початку свого правління Зеленський та його команда. Пане Тарас Батенко, до вас запитання. Ви як досвідчений парламентар, що ви прогнозуєте для Верховної Ради у наступному році? Наскільки ймовірний розпуск? Ну, я думаю, що ініціатива в 300 штиків, яка була внесена парламент і відправлена на розгляд Конституційного суду, це, так би мовити, проба пера стосовно того, що багатьом депутатам в парламенті тяжко дихати, як висловлюються керманичі провладної фракції. Давайте їх зменшимо, буде легше дихати, так мовити, буде легше приймати рішення. Куди вже легше приймати рішення? Ми ж стільки всього понаприймали в турборежимі, а зараз виправляємо. І зараз законопроект за законопроектом, який Конституційний суд накладає фактично сам вето, визначує його неконституційність. І зараз черговий законопроект президентом поданий, який визнаний неконституційним. Ви це знаєте. Перше, я думаю, що другого такого парламенту стосовно такої монобільшості діючий президент України ніколи не буде мати. Тому розпустити можна, але який результат від цього він отримає? Я думаю, що ескалація буде, нагнітання суспільстві буде відбуватися і з огляду на економічну ситуацію, яка є в країні, спадом промисловості. От я хочу уточнити тільки, що в серпні місяці, не в плані критики цього уряду, але в серпні місяці новий уряд в кінці Гройсмана передав казначейські рахунки з 61 мільярдом гривень. Так? А зараз у нас скільки? Мінус? Прем'єр-міністр признавався півтора місяця назад, що 45. А зі всіма митниця, курсової різниці і так далі, у нас під 100 мільярдів зараз. І те, мінус, що мінус. І те, що зараз уряд своїм розпорядженням там два тижні назад зупинив всі проплати по казначейських рахунках і на реєстрацію нових казначейських зобов'язань, говорить про те, що я думаю, що у нас велика проблема починається із професіоналізму у цій владі. Одна справа – молодість. Вона починається? Я думаю, що це буде наростати протиріччя між очікуваннями людей стосовно економічного благополуччя і тим, що цей уряд може забезпечити. І я вважаю, що уряд може очікувати відставка наступного року. Не будемо загадувати, коли, але це, як кажуть, щоб розрядити ситуацію в суспільстві. А стосовно парламенту, ну, треба завжди готуватися парламентарям, політичним партіям до перевиборів. Але вибори в ОТГ, які відбулися в грудні місяці, показали, що «Слуга народу» не є на першому місці. На першому місці самовисуванці. От таку касу, як самовисуванці, мажоритарну складову, ми ліквідували вже виборчим кодексом, який ми через вето президента зараз прийняли фактично в другому читанні, повторному другому читанні. Тому в нас буде фактично навіть на місцеві вибори пропорційна частина відкрита, але по факту вона буде закрита. По факту вона буде закрита. Тому ми не навчилися ще голосувати за відкриті списки. І те, що ми заклали зараз в основу цього виборчого кодексу, ми заклали фактично закриту виборчу систему, проти якої ми з вами сильно боролися. Тому я думаю, що це проблема тим, як президент Зеленський буде вирішити проблематику на місцях зі своїми кадрами. Зараз ми бачимо, що з заміною губернаторів
голів обласних державних адміністрацій. Перший покіс відбувся місяць назад, другий покіс почався, продовжився зараз. Ну, це велика проблема. Кажуть, в штангу дали владоможці ті, які назначали настільки некомпетентних людей, які не можуть показати, за визнанням того ж президента Зеленського, жодного результату. Будемо про це говорити. Зокрема, йдеться про голову Львівської облдержадміністрації, який цього тижня, власне, позбувся посади, пан Мальський. Але все-таки до вас, пане Каменчук, буде запитання. От я ще на цікаву цифру сьогодні наткнулася, буквально перед ефіром. Голова профспілки гірників написав про заборгованість перед гірниками, зокрема, і Львівщини також. І ця цифра становить 721,7 мільйона гривень. Це зарплата, яка зараз є заборгована цим гірникам. Ви є представником якраз цих людей, фактично, у Верховній Раді. Ви як на ці цифри реагуєте? Тому що були в гірників очікування, що все-таки якось це запуститься по-новому. Ну, є новий уряд, є новий парламент, де вас є більшість. Чому не працює? Я хочу сказати, що пан Волинець також є представником цих гірників. І в нього набагато більше шансів розуміти справжню картину. І додам, що нещодавно 323 мільйони було виплачено урядом. Звичайно, що не закрито повністю навіть весь листопад, але такі є реалії. Реалії наклалися, на жаль, нашої погоди. Бачите, деколи це не жарт, що погода впливає на все, що завгодно. Не тільки на економіку, але в даному випадку через те, що спалювалося мало вугілля, я зараз додам ще один дуже важливий факт. Це не єдиний факт. Спалювалося менше вугілля, це повпливало так, перший момент. Друге, на жаль, монополісти далі продовжують маніпулювати ринком. І тільки зараз був підписаний законопроект 2233, який я подав, і в них буде зобов'язання продавати більше електроенергії. Вони не зможуть так маніпулювати ринком, як раніше, хоча це ще не кінець. І третій момент, на жаль, треба визнати, Центренерго до цього моменту, я оприлюдню офіційні цифри, як тільки надійде уся необхідна інформація, зробило боргу тільки за грудень місяць 91, збитку, не боргу, а 91 мільйон гривень за рахунок того, що продавало електроенергію по заниженим тарифам. По ціні, фактично, електроенергії атомної електростанції. Я подав відповідне звернення, щоб отримати повний звіт цієї компанії, про те, кому продавали, по яким цінам це продавали. Це важливо, кому? Чи це промисловством, чи це... Це дуже важливо, щоб зрозуміти, хто це отримав електроенергію. Президент говорить про пониження тарифів всюди, так? І з одного боку це можна трактувати як виконання вказівки президента. Я просто... Це не для людей пониження, це для, якщо для окремих якихось компаній, там переслідувалися інтересами керівництва Центренерго, це означає, що це керівництво, а, треба змінити, б, якимось чином притягнути їх до кримінальної відповідальності за збитки, нанесені держави. І це в тому числі впливає на те, що не розрахувалися з шахтарями. Тобто цих от 90, навіть 90 мільйонів, наприклад, для ДП «Львіввугілля», вони майже перекрили би зараз зарплату за листопад. Сьогодні критичні дзвінки були протягом дня, і вчора, і сьогодні повторюються, від ще однієї шахти «Надія», та сама історія. Тобто стоїть питання в якихось 19 мільйонів гривень, які, я сподіваюся, завтра буде вирішено. Я на зв'язку був сьогодні з міністром і наголошував, наскільки це важливо, тому що вже 2 січня їх можуть відключити від електроенергії, так як поступили з відключенням ДП «Львіввугілля». Знаєте, незважаючи на те, що нібито є домовленість постачальник останньої надії, шахти, розуміють, що там шахтарі, вентиляція, тим не менше, дозволяють собі районна електромереж відключати шахти від електропостачання. І, на жаль, я дізнався про це тільки після 6 годин, після того, як це сталося. Не знаю, чи там не хотіли потурбувати, чи що. Але за півгодини це питання було вирішено. У мене питання, чи вони таким чином намагаються щось собі виторгувати, виманіпулювати шляхом того, що піддають ризику життя шахтарів. Це жахливо, це просто треба припиняти. Мені здається, нам треба переглянути цю картину. Припиняйте, ви ж власть, припиняйте. Законним методом. Якби, знаєте, я можу говорити трошки жорсткіше, але не хотілося б в ефірі цього говорити, але комусь би дісталося точно по не одному тільки місцю, якби можна було діяти в рамках закону таким способом, тому що ці люди просто жахливо діють. Але закрили лотерею за один день. То чого так не можна? От, власне, у нас президент має більшість в парламенті. Його голова СБУ, товариш, з яким він виріс, знав, голова Служби безпеки України. Прокурор, каже Трампу, про те, що мій прокурор. Не справляються. Та це робиться тиждень часу. Дайте нам СБУ на півроку часу. Ну дайте нам СБУ на півроку часу. Це все закінчиться. Ведіть військовий стан, я не знаю, ми під час війни. Пересажайте ту нечисть всю.
тих негідників. І закінчиться всім, люди будуть аплодувати, 100% підтримка буде. І президент зайде в історію, як та людина. Нехай зробить то, що він обіцяв. За це голосували. Демонополізація, деорганізація. Він про це казав. Чим помогти? Призначайте нас, давайте, ми справимося. Ми це зробимо. Про призначення. Я хотів ще вточнити. Все-таки у пана Камельчука ми почали говорити про вузьку тему, але важливо, так, шахтарів, але загалом ми говорили про парламент, ми говоримо про позиції уряду. Наскільки є хиткими позиції Гончарука, тому що і ваша колега в нашому ефірі, пані Ірина Верещук, казала про те, що така позиція в Гончарука не дуже впевнена на наступний рік. Ви як вважаєте? Два моменти. Прем'єр і загалом цілий уряд та парламент. Я вважаю, що позиція самого прем'єра досить сильна, сильніша, ніж будь-якого міністра в цьому уряді. І допускаю, що, можливо, якісь будуть перестановки саме в міністерство. Так, як... Гончарук в Париж їздив чи Аваков? Хто сильніший? А до чого тут це зараз? А так, Аваков їздив в Париж для того, щоб в процесі переговорів з'ясувати, якщо буде домовлено... Міністр оборони мав би поїхати, якщо правда? Буде домовлено про розведення, то контроль території так, сильніший в уряді? Це то контроль слово, здійснюють внутрішні війська. І ви про це знаєте. Внутрішні війська до Збройних сил. Маємо скайп. Давайте будемо продовжувати цю тему. Олексій Арестович, політичний оглядач і військовий експерт, є з нами. Доброго вечора вам. Говоримо зараз про те, які зміни очікують парламент і Кабмін у наступному році. Чи є відчуття, що можуть бути зміни там досить серйозні? Зокрема, якісь зміни і прем'єр-міністра, і в окремих міністерствах. Які ваші прогнози? Ну, я думаю, що уряд Гончарука, на жаль, дозріває, да, його, скоріше за все, замінять. Там є конкретні терміни, важко казати. Я думаю, що це відбудеться або навесні, або протягом року. Скажімо так. Чому? Тому що Гончарук працює... А що стане якимось каталізатором? Тобто, що спричинить це рішення? Чи це буде йти плавно? Це не так важливо, мені здається. Це може бути якийсь випадок, там, наприклад, не дай Боже, аварія на тій самій шахті, або щось таке, або там якісь відключення, або невиплати, або щось таке. А може статися просто під політичну необхідність, буде обраний і привід, і засоб, і він піде в відставку. І найкраще, що він може зробити, це піти в відставку самостійно. Тоді у нього є шанс на власну політичну кар'єру. Тобто не людина, яку усунули, а людина, яка принципово, наприклад, не погодившись з Богданом, пішла з посади. Але для цього треба мати принципи. А Гончарук, я не скажу, що він не безпринципна людина, але він був один з п'яти кандидатів в прем'єри, які одразу погодилися на наступну умову. На те, що він не буде мати власного політичного замислу, власних політичних ідей, а буде просто реалізовувати задум, який в Офісі Президента відбувається. А це вже показує, що він компромісна фігура, і як компромісна фігура його буде усунути, я вже скоро. На нього спишуть багато негараздів, про які, зокрема, ви говорили, які я почув, коли приєднався. В першій частині програми ми в тому числі говорили про війну на Сході, пробували прогнозувати, що буде відбуватися у 2020 році. Ваша думка, і яка, на вашу думку, стратегія має бути в української армії, в України загалом у війні на Сході нашої держави? Ну, я не думаю, що ми зможемо. Ми слабка країна в дуже складних умовах. Я думаю, що веєр можливостей у нас дуже маленький, але вони є. Я не думаю, що ми перепригнемо сталу стратегію Франції та Німеччини на примирення з Росією, певно, на зняття санкцій, хоча б частково на замірення Путіна. Тим більше, що місяць тому НАТО в Лондоні вирішило, що Китай тепер є головною загрозою для НАТО. А це означає, що Росію треба кудись помістити. Або в союзники Китаю, або в вороги Китаю, або принаймні нейтральною буферною зоною. Але для цього треба загравати з Росією, вони будуть це робити. Що б я зробив? Я перейшов би до стратегії так званої активної оборони, яка полягає от в чому. Що як тільки Збройні Сили бачать, що є в зоні, скажімо, 15 кілометрів від лінії зіткнення, накопичення зброї та особового складу, сіл та засобів, ми залишаємо за собою право превентивних ударів по такому накопіченню. Тому що, ну так діє Ізраїль, наприклад, який ми любимо ставити в приклад. Тобто,
Ізраїль же що? Він є національні інтереси завжди діляться на ядро і периферію. Жодна країна світу не може, навіть Сполучені Штати, 100% вийти, виграючи на кожному проценті. Ні. Всі оберігають ядро і йдуть на компроміси по периферії. Навіть Росія, навіть Китай, навіть Сполучені Штати. Але ця ігра з периферією не може бути однобічною. Лише коли ми заміряємо агресора або йдемо на поступки. Вона має бути і проактивною. Тобто ми маємо залишити за собою право затвердити з міжнародних площадок, увідомити союзників і Росію, що будемо бити на випередки, якщо будемо бачити загрозу національним інтересам або життю, здоров'ю військовослужбовців. Олексій, ще дуже коротко уточнююче запитання, якщо можна. Я так розумію, що дуже важливим, власне, в війні у 20-му році буде зустріч, чергова зустріч у нормандському форматі. Яка стратегія для президента, на ваш погляд, має бути? Єдине, на студії тут реагують на зауваження про те, що Україна слабка країна, не погоджуються гості. Скажемо так, це слабка країна, сильна країна зі слабкими державними інститутами. Це краще. І олігархічною економікою. Ну, просто да. Є вимога говорити стисло на телебаченні. Не розлога, на жаль. Так що, я не думаю, як це? У мене немає впевненості, що взагалі ця зустріч відбудеться. Путін не зацікавлений. Він був шокований, за певними даними, тим, що Зеленський не пішов на жодні поступки. І він не бачить сенсу в наступній зустрічі. Поки що не бачить. Лише подивимося на заяви російських офіційних осіб після повернення з Нормандії. Ісконно русські землі Востока і Юга України. ДНР продовжила, правда, перед Нормандською зустрічю, розповсюдила свої державні кордони, так звані, до границь Донецької області. П'ятий союз, з'їзд союзів добровольців Донбасу. Ми там ще покажемо цим хохлам клятим і так далі, і так далі. Тобто мілітаристські заяви. І зрештою, давайте подивимося, які важелі впливу у Путіна залишилися на Україну. Економічний та військовий. Іншого немає. По економічному це був газ. По газу розійшлись 51-49 в нашу пользу, як мені здається, хоча я не фахівець з газу, так загальна оцінка. А залишається лише військовий. І, до речі, навіщо він витрачав мільярди доларів, тисячі життів, своє місце за столом Великої Вісімки, наражався на санкції, щоб створити два потужних інструмента. Перший, другий армійські корпуса, ЛНР, ДНР так звані. Він не відмовиться від цього інструменту тиску військового на Україну, на Європу, навіть якщо він не буде інтенсифікувати військові дії, то це по шахам буде тримати нас в шахматних термінах постійно. А зважаючи на те, що він робить на кордонах України, дві дивізії мотострілецькі стану повної готовності набувають, понтонно-мостові полки, атакує Путін Білорусь. І просто подивитися на навчання, які будуть у 2020 році, тобто Захід починає, Сполучені Штати, навчання Defense Europe 2020, які будуть півроку йти. Найвеличезніше навчання з 91-го року. Перекидання 45 тисяч американських військовослужбовців до Європи. Навчання будуть від Балтії до Грузії. А закінчаться вони в вересні. А в вересні починаються російські навчання Кавказ 2020, які, і це офіційна позиція Головного управління розвитки Міністерства оборони України, на яких буде відпрацьовуватися повномасштабне вторгнення в Україну, операція проти України, після чого вони набудуть стану оперативної готовності, якщо все добре пройде на цих навчаннях. Тобто 20-й рік дуже напружений буде, як в внутрішньополітичному житті, так і в зовнішньополітичному, зважаючи на військову небезпеку, яка зростає в світі постійно. От вчора начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов виступав з промовою перед військовими аташе в Москві. Градус промови був набагато гірший, ніж я пам'ятаю, в 85-му році в розгар холодної війни до початку перестройки, перебудови. Тобто світ насправді, НАТО і Росія вцепляються в глотки друг другу, розумієте? Б-52 роблять з ядерними ракетами учбові заходи на Крим і на Санкт-Петербург, 200 кілометрів. Це все одно, що людина піднесла би пістолет на міліметр до скроні до іншої людини. Російські бомбардувальники заходять в такі самі учбові заходи на Нью-Йорк. Сполучені Штати відновили другий флот, який був скасований після кінчення холодної війни, який відповідає за конвої морські з північно-американського континенту на це саме. І лише Україна і Зеленський каже, що ми хочемо миру. Столпенберг приїжджає в Одесу, каже, що ми де-факто правий фланг НАТО, а Зеленський каже, знаєте, ми послабимо вашу конфронтацію з Росією тим, що тут буде мир. І я завжди питаю, чи розуміє Зеленський стратегічну ціль Російської Федерації по відношенню до України та Заходу, який полягає в витворенні мінімум міні-СРСР, щонайменше,
а що найбільше в розколі НАТО, Євросоюзу і поглинання України поступово. І чи розуміє Зеленський місце України в політиці НАТО по відношенню до Росії, яка розглядає нас де-факто як правий фланг, збільшує військову допомогу, надає протикорабельні ракети, вказуючи звідки чекати угрозу основну у 2020 році, тобто Чорноморський басейн, а він все время мир. Насправді це те, що гарно звучить, да. Мир. Да, я сподіваюся, що в 2020 році це буде рік, коли Зеленський налетить на сталеву стіну реальності і потрохи потрізвіше. Бо він гарна людина, як мені здається, але дуже поганий політик. Він Дякую не розуміє, вам. Що відбувається в світі. Дякуємо вам. Це був Олексій Арестович, політичний оглядач. Ну, от такі речі, якісь насправді, і ми в цій студії часто акцентуємо на тому, що ну, говорити про мир – це добре, але все-таки ну, є побоювання, що нас чекає набагато серйозніші випробування, і, зокрема, в 2020-му, і в контексті війни також. Ірина Фаріон, вам слово. Але хотілося б повернутися якраз до парламенту, що їх чекає, чи можливі перевибори, по ваших відчуттях, як парламентаря колишнього? Хочеш миру, готуйся до війни. Ну, невже не засвоїли люди цієї тези? Можна я відреагую на те, що сказав цей чоловік про те, що ми слабка країна? Реально. Вибачте. Коли Хоча він себе поправив. То підсвідомість сказала. Якщо людина публічно заявляє про такі речі, та ще й людина чоловічого роду, дівчата, нам треба від таких чоловіків бігти далі, ніж видно. Тому що це пораженці. Це пораженці. Це перше. Друге, на чому я хотіла би наголосити. Засаднича наша помилка психологічного характеру, і, зокрема, в цій студії. Засаднича помилка більшості тих, які перебувають в цій студії, полягає в тому, що вони вважають, що до Зеленського можна достукатися, що йому можна щось пояснити, що він може щось зрозуміти. Ні, панове, люди мають певну планку. От вони її беруть, а вище планки вони не беруть. Згадайте, ми не втрачаємо віри. Згадайте, тут отець пояснив, що таке віра. Ну, не треба бути такими наївними, примітивними і дитинячими. У нас вже був такий один, якому теж вірили. Його прізвище починалося на букву «Я». Де він зараз є? В Ростові. Йому також приписували певні риси і певні характеристики. Львівська інтелігенція. Просто нема слів. Носила йому букети цвітів і на скрипочку йому грала. Та львівська інтелігенція зогнила, напевно, мала намір змінити Віктора Януковича. То та львівська інтелігенція і ці наїви, які нас оточують, вони змінили Януковича? Ні, це it's impossible, даруйте, я вже переходжу на англійську, щоб це врешті-решт зрозуміли. Є планка блазня, крапка. Цей блазень грав у 95-му кварталі. Він ніколи не зміниться, він не стане іншим. Світогляд цієї людини – це гримучий савок. Це, напевно, остання відрижка Совєтської імперії. Після цієї останньої відрижки Совєтської імперії, яким є Зеленський і його команда, я сподіваюся, реально наступить очищення українців. Тому що треба було, щоб оцей фурункул найстрашніший, напевно, після Януковича мав прорвати. І ось він зараз прорвав в контексті вибору до парламенту. Якщо можна. Олексій Нютка і пан представник «Слуги народу». Я думаю, що дуже багато українців звернули увагу, що президент Зеленський не відреагував на агресивну заяву Путіна стосовно земель українських Сходу і Півдня. Я розумію, що Путін, напевно, пропускав уроки географії і історії, з ним якби все зрозуміло. Але думаю, що гідність багатьох українців зачепило те, що польський лідер відреагував на такі ж закиди зі сторони керівника Російської Федерації. Наш президент, на превеликий жаль, відмовчався. Але це тільки вершина айсбергу. А внизу є дві надзвичайно серйозні проблеми, які ми, як українці, повинні обов'язково не тільки бачити, а й реагувати. Перша проблема – це системне руйнування державних інституцій. Все те, що сьогодні приймає український парламент, це цілеспрямовано, скеровано на руйнування інституцій української держави. З одного боку,
Президент Зеленський будує все, що би можна було узурпувати, а з іншого боку, народовладдя – це лише на папері. Тому що ми бачимо, що знищуються вертикалі влади. На владні посади набираються тимчасові люди, непрофесійні, невідповідальні і врешті-решт непатріотично налаштовані. І поруч з тим іде другий напрямок, який є жахливий по суті, тому що він руйнує стержень уже не української держави, він руйнує стержень українського суспільства. Це цілеспрямований наступ на українських волонтерів, добровольців і представників Збройних сил України. Ви ж подивіться, всі останні кримінальні справи, вони спрямовані на те, щоб дискредитувати волонтерів, щоб породити недовіру до Збройних сил України, щоб очорнити добровольців. Якщо Зеленського не зупинити в оцих двох руйнівних діях, руйнування інституцій держави і дискредитації українських захисників, ми будемо приречені як нація. Я цього не хочу. Я переконаний, що волею і силою українського суспільства ми повинні чинити супротив оцим времінщикам, які не люблять мову, які не поважають націю, для яких чужа українська держава. Ми повинні єднатися і ми не повинні мовчати. І в цьому є наша сила, наш супротив, який точно приведе до наступних виборів, до обрання патріотичних людей, патріотичних сил. Ми повинні до цього готуватися. Я думаю, що логічно дати слово пану Камельчуку, який підносив руку. Багато критики пролунало на адресу вашої політичної сили, вашого лідера. Логічно, щоб ви відповідали. Дуже багато законопроєктів, які були прийняті, насправді не обговорюються нашими опонентами, тому що їм нема що апелювати. Результат позитивний ми побачимо згодом. Через ми вже бачили в бюджеті мінус 61 мільярд. Це є позитивний результат. А ще забули про недавно прийнятий законопроект про статус ветеранів війни, який недавно був проголосований, ініційований. Старий законопроект, Юр. Яка різниця? Попереднього парламенту. Ну, а чого ж його не прийняли? Так, не прийняли. Знаєте, ви живете за приказкою, ви живете за руською приказкою. Давайте ну все це буде потім, коли ми з тобою умремо. Ставитися, пане Олеже. З вами добре спілкуємося в парламенті. Давайте тут продовжимо цю добру традицію. Я думаю, що треба перестати критикувати один одного, більше шукати якісь спільні моменти. Та ми спілкуємося, але ви голосуєте. І, на жаль, я хочу згадати ще один негативний момент в історії України, коли попередній президент тримав свій бізнес під час війни і довго його не продавав. Я впевнений, що він досі ж там є. Ось це приклад, знаєте, такого толерантного ставлення до Росії. І більше до свого збагачення, а не до того, щоб українцям насправді стало це легше. Це тому Зеленський «Слугу народу» вирішив продавати. Років якраз нічого не відбулося, ніяких поступків не відбулося. Лише гинуло тисячі українців, на жаль, на даний момент. А те, що робить Зеленський, який є високоморальною, високоінтелектуальною людиною, яка захищає свої переконання і цінності на кожній зустрічі з фракцією, якби були ви там присутні, куди ви, на жаль, не зможете потрапити, ви би побачили, яким чином з фракції. Я би попросив ставитися все ж таки з повагою один до одного. Я з повагою, але на щастя я не є в вашій фракції. Дозвольте, закони телебачення, у нас реклама на в телеефірі, в соцмережах продовжуємо у нас без пауз. У нас реклама. А ми продовжимо працювати в прямому ефірі. Картина майбутнього 2020 вже має інші образи. Пане Андрію, що означає вже ці білі штрихи? Це пройдешній рік. Тобто рік має своє коло, і воно завершується, і це як завершення цього року. І який буде наступний рік, це вже будемо бачити в наступному році. Але я так розумію, що ще під час програми щось може й додатися до цілого образу. А ми поки що підходимо до наших гостей нашого ефіру. Пані Ірино, пане Юрію, розумієте, тут в коментарях розгорається багато всякого цікавого в зв'язку з вашою дискусією і суперечкою. Тож питання, чого сваритися? Можливо, я не сподобався пані Ірині. Слухайте, ми люди з різних планет, ми люди різних світоглядів. Я націоналістка, це слуга.
Ось я вам відповідь на запитання. Я не служу нікому, тільки Господу. Він служить Путіну і Зеленському. І ми з ним ніколи в світі не будемо в одному човні. Це ворог мій, розумієте? Крапка. Бачите, мені дуже шкода, що пані Ірина не визнає сильних чоловіків поруч зі собою. Її дуже складно визнати насправді чоловічу силу і змиритися з тим, що хтось також може мати рацію. Ось така виходить в нас дискусія, але є ще запитання до отця Юстина. Отче, ну розсудіть двох, ну бо ж ну, не гоже сваритися перед Різдвом та ще в такий час. Найкраще поєднати обидво з різними поглядами, поставити паркан. Це мені здається, ну, такий коментар. Чуди, я з гумором справляю. Це є дискусія в рамках ток-шоу. Тут, я думаю, що не варто перейматися дуже надто сильно. А ми продовжуємо наш прямий ефір. Поки що ми бачимо, що пані Ірина і пан Юрій далі не може знайти спільної мови, але ми нагадаємо, що маєте можливість ставити прямі запитання не лише до наших гостей, а до наших ведучих.